Мішице вітешке, сахане джаром по турці мамути, Херцеговат старі, хайдук люти. Що є душа і затвердіє страна, дало не серета турке од Мегадана, і да турське ломі освояче, ей да й даві на ізвора мораче. Такава б'єше Мастиловича старі, що за турке нимало не мари, но і бацав бездане тверде, е ж морачом турські леші смрде. Од драгінок лютога ханджара, що є чуда од юнаштва ствара, і данас би многе турске злице не бояле се драгіне деснице, єр у старом вахту і земану, дже є био на лютом гадану. Турска нога пролазила ніє, ей без кастига і без погибіє. А хайдук є чуво кучу свою, у кривавом і вітешком бою, саблем клао іспред свого прага, ей, лютий ускок Мастилович драга.